У зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашій державі щодо дефіциту паливно-енергетичних ресурсів, ми змушені згадати 90-ті роки, коли відключали світло по декілька, а то й більше годин. Сьогодні за дорученням Міністерства енергетики і вугільної промисловості України та ПАТ ЕК «Житомиробленерго» застосовуються графіки обмежень споживання електроенергії. Наше місто та район перейшли на графіки аварійних відключень. Відключення не стосуються соціальних об'єктів, а це лікарні, школи, дитячі садочки. На даний час в об'єднаній енергетичній системі України склалася надзвичайно складна ситуація, викликана дефіцитом паливно-енергетичних ресурсів. Тому рішенням міністерства нашого і Національної енергетичної компанії «Укренерго», значить, введені графіки обмежень споживання по потужності і по електроспоживанню. Коли в цьому графіку задіяні в основному промислові підприємства, енергоємні промислові підприємства, які споживають велику кількість електроенергії. Структура електроспоживання, значить, населення складає приблизно 25-30%. Зараз вводяться так називаються графіки аварійних відключень. Це стало, на жаль, стало реальністю, ці відключення. Час відключень — це часи години ранішнього вечірнього максимуму з 8 до 11 ранку і з 16 до 22 вечора. Ну, не хочу заспокоювати, але повинен сказати, що згідно правил із зимою ті відключення не повинні перевищувати 2 годин. Ну, є надія на уряд, то, що вони кардинальні які-то заходи вживуть для того, щоб дефіцит ліквідувати. Андрій Солтис говорив і про шляхи подолання цієї кризи, а саме економити електроенергію та відключати побутові енергоємні прилади в часи пік. А також попросив з розумінням поставитися до тимчасових обмежень, адже тільки вони в змозі забезпечити безперебійну роботу об'єднаної енергосистеми України та гарантувати якісне і надійне електропостачання в майбутньому.